Даша дзвонить тобі і каже: «Альо, Лєра, хочу з тобою зйомку». Ні, це я їй дзвоню. Не дзвоню, але написала. Це було дуже смішно. Я їй просто написала: «Го фоткатись». Вона не знайома тобі була? Ні. Я просто її з дитинства дуже любила. Їх гурт мене надихав, тому можна побачити, що в мене багато таких еротичних фотосесій. Ти їй написала: «Го фоткатись», і коли ти отримала відповідь на це? Я одразу отримала відповідь. Вона написала: «Привіт, хорошої роботи». Я така: «Дякую, у мене є для тебе ідея». Вона така: «А ну». І я їй розписала всю ідею, і тому вона погодилася. Я їй запропонувала фотосесію з вудочкою, рибалкою зробити її, тому що я знала, що вона займається цим, це її хобі.